комфорт під час виконання домашнього завдання чи не найголовніше для кожної дитини? Тож як правильно обрати письмовий стіл, дізнайтесь сьогодні саме з нами. Щоб не купували батьки своїй дитині, в першу чергу вони дбають про його здоров'я. Вибір письмового столу не виняток. Різні моделі письмових столів представлені на ринку, по-різному дозволяють вирішити проблему організації робочого місця. Розміри письменного стола вибираються в основному від розміру самої кімнати. Ну, если, допустим, размеры маленькие, тогда может быть выбран стол, который входит прямо в нишу. Он может быть угловым столом, он может быть прямым столом. Может размер быть не 1,20 м, а 1,30 м, 1,60 м, если двое детей. И удобно посадить, например, двое детей за один стол. Щоб тривала робота в сидячому положенні не шкодила дитині, глибина робочої поверхні столу повинна бути не менше 60-80 см, а ширина не менше 100 см. Важливо подбати про те, щоб меблі подобались дитині. Так школяреві буде зручніше і приємніше виконувати домашні завдання. Крім того, письмовий стіл повинен бути містким, щоб в ньому вільно можна було зберігати книги, зошити та інші речі. К письменному столу можно еще, допустим, дополнительно приобрести переносную мобильную тумбочку, которую можно удобно переставить от письменного стола в любое какое-нибудь место в комнате. Здесь может быть надстройка над письменным столом, где можно расположить книги. Может быть пенал, он может быть открытый и закрытый. Для комфорту та зручності виконання домашніх завдань стіл повинен відповідати зросту школяра. Головне правило залишається тим самим – за непотрібні функції переплачувати не варто, а ось на якості краще не економити.